Привіт! Останнім часом в Україні заговорили про демографічну катастрофу. Сотні тисяч українців відмовляються від громадянства, і це викликає серйозні занепокоєння. Чому так сталося і що це означає для країни? Давайте розбиратися. Народний депутат Микола Княжицький повідомив, що лежать сотні тисяч заяв від людей, які хочуть відмовитись від українського громадянства. Багато з них вже давно живуть за кордоном, мають два паспорти і обирають залишити тільки іноземний. Наприклад, у Німеччині є так званий сірий паспорт. Документ, який дають тим, хто не має громадянства іншої країни. Але українці, маючи два паспорти, відмовляються від українського. Масова відмова від громадянства – це демографічна катастрофа. Це означає, що люди більше не планують повертатися в Україну. Раніше консульства не надавали їм необхідних послуг, а тепер, навіть коли це стало можливим, багато хто все одно вирішує залишитись без українського паспорта. Якщо сотні тисяч людей більше не будуть громадянами України, це вплине на економіку, виборчі процеси та навіть на соціальну структуру країни. Це не просто відмова від паспорта. Це сигнал, що люди не бачать свого майбутнього в Україні. Отже, ми бачимо серйозні наслідки, але як цьому запобігти? Що може зробити держава, щоб втримати своїх громадян? Напишіть свою думку в коментарях і не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропускати нові відео, адже перша віза – все про життя та роботу за кордоном.